Доброго дня, Рино. Скажіть, будь ласка, чи збільшився попит на професію психолога останніми роками? Доброго дня. Так, пані Галя, на професію психолога попит дуже збільшився, і ми це можемо відзначити по значному збільшенню абітурієнтів, які подають документи для вступу саме на цю спеціальність, на освітній рівень бакалавра та на освітній рівень магістра. А скажіть, які новинки, що новенького у підході до освіти цієї професії на психолога зараз з'явилися? Ну, по-перше, ми повинні з вами зазначити, що зараз змінюється взагалі-то вся освіта. Так як ми йдемо по шляху інтернаціоналізації освітнього процесу, ми бачимо, що ми потрапили до процесів глобалізації, то глобалізація занурена і освіту у цей процес. І тому наші освітні програми повинні бути пристосовані таким чином, щоб випускник будь-якого закладу вищої освіти міг працювати як на теренах України, так і за її кордонами. Я наведу приклад, як працює інститут, який я маю очолювати, честь очолювати. Це Міжнародний гуманітарно-педагогічний інститут Бейт-Хана, де саме відбувається підготовка бакалаврів і магістрів цієї спеціальності. Враховуючи процеси глобалізації та інтернаціоналізації, про які я вже сказала, враховуючи те, що ми готуємо випускника, який буде конкурентно спроможний на ринку праці не тільки України, а і за її кордонами, ми включили до програми підготовки психологів такі компетентності, які дозволять їм працювати в етнокультурному та мультикультурному середовищі. І такому кроку відповідає, наприклад, і місто Дніпро, яке, ви знаєте, є багатонаціональним, багатоконфесіальним, і психологічної допомоги потребують люди різних етносів, різних професій, різного культурного рівня. І саме психологи повинні бути підготовлені до надання такої допомоги з врахуванням специфіки етносу чи культурного рівня людей. А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, у який період часу найбільше людині потрібна ця допомога? Або, можливо, діти, да, які йдуть там до садочка, до школи, тобто адаптуються в соціумі? Чи вже дорослі, які вже працюють, чи більш там старші люди? Коли це більш востребовано? Я хочу зазначити, що в нашому суспільстві існують деякі стереотипи до роботи психолога. Людям здається, що до психолога звертаються люди, які мають там певні психічні проблеми, розлади. Але станом на сьогодні психологічної допомоги або, скажімо, психологічного консультування потребують люди абсолютно різних вікових категорій та професій. Справа в тому, що ми кожного дня, кожного часу піддаємось такому впливу інформації, іноді негативної. Ми піддаємось впливу таких різких змін в середовищі нашого оточення, в нашій професійній діяльності, що ми просто потребуємо такої психологічного розвантаження. Ми потребуємо вміння керувати своїми емоціями, своїм настроєм. Ми потребуємо вміння самомотивування. І такої допомоги потребують як маленькі діти, які переживають певний стрес, коли вони після дитячого садочка потрапляють до шкільного навчання, так і люди середнього віку, які займаються інтенсивно своєю працею, своєю кар'єрою, налагодженням свого соціального статусу, особистісних відносин, так і люди літнього віку, які закінчили активне соціальне життя, але ще мають інтереси і мають адаптуватися до життя поза межами своєї професійної діяльності. Саме в нашій програмі, в нашому інституті Бетхана, ми готуємо психологів, які і працюють з різними категоріями населення, враховуючи особливості і їх віку, і тих станів, з якими вони можуть зіштовхуватися. Я маю на увазі такі психологічні, емоційні проблеми. Ось ми з вами кажемо про професію психолог, а
Чим же саме може допомогти психолог? Да? Можливо, якісь там міфи, можливо, хтось соромиться до нього звертатися. Давайте ось поговоримо про це. Для кого це? Кому потрібно? Ну, саме емоційно. Це дуже гарне запитання, пані Галю. Я хочу сказати, що професійні функції психолога, вони дуже обширні, дуже різноманітні. Якщо ми говоримо про безпосередньо населення, да, будь-яку людину, яка може звернутися за допомогою до психолога, то допомога така може бути. По-перше, це психологічна просвіта. Психолог просто може розповісти, якщо це таке особистісне звертання людині, про її стан, допомогти розібратися в тому стані, в якому знаходиться людина, допомогти розібратися в конфліктній ситуації, яка може статися або в професійній діяльності, або в особистому житті. Психолог ніколи не дає порад, як вирішити ситуацію в ту чи в іншу сторону, в той бік піти людині чи в інший. Але психолог допоможе розібратися в причинах конфлікту, підкаже, як покращити взаємодію, як покращити медіацію між людьми і як заспокоїтись для того, щоб прийняти зважене рішення. А якщо ми кажемо про психолога, які зараз обов'язково працюють в закладах освіти, які обов'язково працюють на великих підприємствах, то до них можна звертатися і до них звертаються, і саме тому їх запрошують на роботу для того, щоб наладити психологічний клімат в колективі, для того, щоб кожен працівник міг відчувати себе потрібним, для того, щоб кожен працівник мог звернутися до психолога у разі проблем із комунікацією або з тими, з ким він працює, або з керівництвом, або керівництво могло звернутися до психолога для того, щоб він допоміг мотивувати або активізувати свій колектив. Тому поле діяльності психологів дуже-дуже-дуже велике. Дякую вам за розмову. Дякую вам, пані Галя. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.